Так і буде кав'йор якийсь. Кав'йор, так? А як думаєте, що за значення? Ну, взагалі, асоціації з ковром, з килимом. Як читають? Я навіть боюся це вимовляти, я вам так скажу. Боже, що ж таке в цьому слові? То, напевно, якось, типу, кав'йор. Translate. Окей, Google. Так, а значення? Ну, точно не кав'йор. Точно не кав'йор. Точно не кав'йор. У мене чуть не кав'йор виходить. Кав'йор. Як думаєте, що за значення? Підказуйте, бо ми здаємося. Ну, Солоне, що у вас виникає в думках? Давайте, ви нам давайте, кажіть, а я буду казати так чи ні. Можливо, сир. Ну, делікатес. Ну, делікатес. Хороший сир. Не просто там. Делікатес. Воно є різних кольорів. Якісь черв'яки. Кав'йор. Яке значення? Ну, якщо логічно розсудити палац, ну, теж не факт. Я ж говорю, польський язик – це щось странне. Ну, я скажу, це так. Це їстівне. Що думаєш? Делікатес. Я теж. Я більше не. Я боюсь представити. А, ну це є не тільки в Польщі. Ладно, давайте, говорите, мені так цікаво вже, що це? Ікра, що ли? Лосось. Ви частенько їсте кав'йор? Коли хочу. Коли хочете, так? Ну, ви щаслива людина, що можете так їсти. Давайте ми з вами кав'йор. Кав'йор. Кав'йор і значення? Ікра. Це їстівне. Це кавун чи гарбуз? Люди його полюбляють, але так стається, що у нас це можуть собі дозволити лише на свята, і то не всі. Ікра, напевно. Давайте ми будемо вчитися читати слово. Кав'йор. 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 Кав'йор і значення? Ікра. Ікра. Мабуть, ми не їмо таких делікатесів. Ми до цього не доросли. Ну, підказуйте, ми здаємося. Червоне, чорне. Ікра. Ікра, що ли, лічно? Угу. Давайте його прочитаємо правильно. Кав'йор. Кав'йор. Кав'йор і значення? Ікра. А ви частенько собі дозволяєте ікру? Ні, у мене алергія на красну. На червону? А на чорну? От приходиться кушати тільки чорну. Кав'йор. Ікра.